Благодійники з міста Мукачево зібрались біля волонтерського хабу «Венеція», щоб спільними зусиллями зібрати кошти на допомогу нашим захисникам. Ця волонтерська кав'ярня, вона задіяна для того, щоб зібрати кошти для підтримки наших воїнів. Ми кожного ранку тут відкриваємо і працюємо. І завжди запрошуємо всіх, тому що малесенька частина від кожного, і хто вип'є у нас каву, це все робить великий-великий збір для наших і допомога для наших військових. Кошти, зібрані з продажу кави та різних товарів з українською символікою, підуть на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. В основному ми переводимо кошти на 128-му бригаду, це якби наша бригада, також на 51-шу, ну і на другі бригади, які до нас роблять запит, і ми їм допомагаємо. До нас приходять військові, які йдуть у відпуск, тут п'ють каву, так само ми їм допомагаємо, і в нас іде така кругова допомога. І так само і переселенцям, так само допомагаємо і їм. До нас, тут у нас вже як такий уголочок, куди приїжджають, якщо вони приїжджають, 128-ма бригада, хтось із відпуск наших героїв, вони приходять сюди до нас, вони тут відпочивають, з нами ведуть бесіду. Ну це який теплий уголок для військових. Окрім кави, на ярмарку можна придбати багато корисних речей. Тим самим не тільки порадувати себе, а й допомогти нашим воїнам. На нашій ярмарці можна, по-перше, випити каву, по-друге, гарячий смачний чай. По-третє, отримати теплоту від нас, від волонтерів, психологічну підтримку для кожного. Сюди приходять, вони отримують від нас ще й психологічну підтримку. Також тут можна атрибутика українська різна. Це нам благодійники, вони приносять нам для того, щоб ми продали і всі кошти йшли для підтримки наших воїнів. Ця благодійна акція триває з самого початку війни. За період своєї роботи волонтерам вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень, які підуть на потреби військовим, котрі так мужньо захищають український народ та з кожним днем наближують Україну до перемоги.